Добрий вечір, в ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Петро Миколайович Паламарюк, начальник управління лісового та мисливського господарства Миколаївської області. Добрий вечір. Доброго вечора. Отже, Петро Миколайович, почнемо те, що називається спочатку. На вулиці Вересень, позаду літо. Традиційно так прийнято вважати, що літо для працівників лісу – це досить такий, скажімо так, насичений роботою період. По-перше, потрібно працювати, насаджувати ліс. По-друге, літо – такий пожежонебезпечний період. І також, я думаю, це те, що називається, додає вам хвилювань. Як пройшло літо 2013 року для вас? Літо 2013 року пройшло для нас важко в плані того, тому що дійсно були надзвичайно погодні умови, які були несприятливі для нас. В першу чергу це весною, де нам важко було створювати наші захисні лісові насадження. Ми в цьому році створили 676 гектар нових лісів. І з них вже те, що ми раніше створили, тому що ми з 2007 року створили майже 13 тисяч гектар нових захисних насаджень. І з них ми вже десь близько, в цьому році, в слідуючому році будемо переводити приблизно десь 12 тисяч гектар вже покриту лісом площу. Тому дійсно погодні умови були несприятливі, але ми зуміли виконати завдання, те завдання, які були поставлені перед лісогосподарськими підприємствами. Тому ми також серйозно працювали в санітарно-оздоровчих заходах, тому що санітарно-оздоровчі заходи, які у нас були заплановані на площі 769 гектар, то ми їх також виконали. В тому числі у нас в цьому році ми провели боротьбу з сосновим пильщиком на площі 1442 гектара. Це порівняно з минулими роками у нас постійно падає площа обробки проти соснового пильщика. Це означає те, що все-таки а ми працюємо тільки біопрепаратами. Звичайно, ефективність вона менша, ніж хімічні препарати, і для цього треба більше років і більше коштів затрачати, але тим не менше ми з цим працюємо і не приходимо до обробки з хімічними препаратами. Чому? Тому що, по-перше, це потрібні певні дозволи, і це тягне за собою і кошти. Друге, все-таки це шкодить навколишньому середовищу. А великі площі лісу, скажімо, зараз на Миколаївщині вражені цим шкідником? Ми обробили 1442 гектара в цьому році. Тому, якщо брати порівняно з минулими роками, то в нас, починаючи від 5 тисяч гектар, ми вже спустилися до 1442 гектара. Оце буквально за 5 років така динаміка пройшла. Тобто, динаміка мінусова, це що означає? Це краще. Покращення це покращення ситуації. Чому? Тому що чим менше ми оброблюємо, тим менше шкідника. Тобто, ми не даємо можливості йому розповсюджуватись на більшу територію. Навпаки, ми її зменшуємо. Тобто, це нормальний виробничий процес. І в першу чергу, я ще раз скажу, для того, щоб ми не наносили шкоду довкіллю, ми тільки оброблюємо біологічними препаратами. Пожежі наскільки сильно хвилювали чи не хвилювали лісомисливське господарство цього року? Я вам скажу, що господарства, які на сьогоднішній день, вони в принципі, проводили в першу чергу ми боротьбу із пожежами, тому що у нас серйозна робота в цьому році ми провели як ніколи по охороні наших лісових насаджень. Чому? Тому що ми готували наші лісові насадження. В першу чергу ми піднімали крону на висоту до 2 метрів, ми проводили очистку лісу від захаращення вдоль основних доріг, це 100 метрів, 50 метрів від доріг вглиб насадження, для того, щоб ми могли оперативно реагувати на виникнення наших лісових пожеж в наших насадженнях. Тому ми підготовили повністю нашу техніку. Це пожежні машини. На сьогоднішній день у нас 15 пожежних машин і 3 автомобіля, пристосованих до гасіння лісових пожеж. Тобто ми зайнялися в першу чергу з роз'яснюючою роботою, тому що роз'яснююча робота серед місцевого населення. Ми провели порядка 2 тисяч бесід,
організували зустрічі. У нас на території Миколаївської області 245 місць короткочасного відпочинку. Це також ті місця, де можливі, ймовірні спалахи вогню, які можуть перекидуватись на лісові насадження. Тому ми в першу чергу їх протипожежному плані облаштували. Друге, значить, ми людям не забороняли, ми навпаки не писали, що там це забороняється, те. От. А навпаки, ми людям роз'яснювали, що от, будь ласка, спілкуйтеся з природою, ми дуже вдячні, що ви відвідали, приходіть ще раз там, будьте нашими друзями і так далі. Тобто настільки це було вразливо, навіть пожежно-небезпечний, саме пожежно-небезпечний період, 5 клас пожежної безпеки, тим не менше ми не забороняли відвідувати лісові насадження, а навпаки. Тобто організували їм відпочинок. Тому воно і спрацювало на такий результат. У нас на території держави лісового фонду Миколаївської області виникло тільки дві лісові пожежі на площі 0,88 гектар. Якщо брати 2007 рік, це 369 пожеж на площі 268 гектар. Тобто динаміка, звичайно, є і, ну, як то кажуть на російській мові, совершенство нет предела, так само і тут ми працюємо для того, щоб взагалі не допускати лісових пожеж, тому що це, ну, таке стихійне лихо, і ми на протязі, можна сказати, з цих років багато працювали. В першу чергу ми пожежні автомобілі привели в повну готовність. У нас пожежні водойми, які також ми готуємо до нашого пожежно-небезпечного періоду, щоб були під'їзди, щоб був забір води, щоб ці пожежні водойми знаходилися поблизу тих саме небезпечних насаджень в пожежному плані, для того, щоб ми дійсно могли оперативно реагувати на гасіння лісових пожеж. А саме головне – це те, що ми плідно працюємо з нашим правлінням з надзвичайних ситуацій. Чому? Тому що ми незалежно, де автомобіль знаходиться, чи він знаходиться поблизу населеного пункту, наш автомобіль, ми виїжджаємо, виконуємо роботи в населених пунктах по гасінню різних об'єктів. Пожежні автомобілі надзвичайних ситуацій управління, вони гасять пожежу в наших лісових насаджень. А от досить довгий час ставилося питання про те, щоб передати на баланс лісгоспів лісозахисні лісосмуги, які фактично захищають поля. Ну, проблема дуже актуальна, як видається, тому що літом їх знищують, коли спалюють стерню, взимку їх часто рубають для того, щоб на дрова, а фактично, ну, без них території залишаються те, що називається незахищеними. От в цьому питанні є якісь подвижки? Ви знаєте, питання надзвичайно серйозне і питання саме болюче для нашої Миколаївської області. Тому що у нас на території Миколаївської області на сьогоднішній день майже 31 тисяча гектар полезахисних лісових смуг. І дійсно динаміка та, яка останніми роками, це от у нас щорічно їх стає менше, менше і менше. Якщо у нас, наприклад, 15 років назад їх було 37 тисяч гектар, ну, в принципі, от за цей період 6 тисяч гектар з цих полезахисних лісових смуг на території Миколаївської області вже не стало. Єдине, що ми беремо останні два роки, коли ми вже почали серйозно боротися проти сільгоспалів, тому що основна була проблема – це сільгоспали, де палили стерню, вогонь перекидався на наші полезахисні лісові смуги, і ми втрачали ці полезахисні лісові смуги. Тому ми вже останніми роками по розпорядженню губернатора є заборона щодо спалювання стерні. І на сьогоднішній день вже менше знищуються ці полезахисні лісові смуги. Питання інше. Наскільки ці полезахисні лісові смуги, вони захищаються? За ким вони закріплені? От, чиї вони? Це питання серйозне, тому що якщо брати по законодавству, то на сьогоднішній день ці полезахисні лісові смуги закріплені за, ну, районами управліннями агропромислового комплексу. Ми старалися їх прийняти до Державного лісового фонду, але згідно закону про меліорацію, вони
не відносяться до лісового фонду і виключені з лісового фонду. І ми ніяк не можемо законодавчо їх прийняти в державний лісовий фонд. Це був би ідеальний варіант. І ми вносили вже на комісіях наших в обласній раді такі пропозиції до Верховної Ради змінити закон, щоб дійсно можна було їх передати державним лісогосподарським підприємствам, збільшити нам штат, от, і ми можемо їх повністю повноцінно охороняти. Тобто ця проблема залишилася, і вона існує. І проблема ще саме велика в тому, що все-таки ліс, він хворіє, значить, є природній відпад, треба його лікувати, треба проводити санітарно-здоровчі заходи. І дійсно, після цих заходів ці полезахисні лісові смуги можна зберегти. І ми стараємося якимось чином співпрацювати з райдержадміністраціями для того, щоб обстежувати полезахисні лісові смуги і проводити там певні види рубок. Ще одне актуальне питання. Ну, власне, в якийсь момент стартував мисливський сезон. Як він проходить на Миколаївщині? Яким був початок? Чи не було якихось неприємних пригод? Ну, мисливський сезон у нас в Миколаївській області розпочався, як то кажуть, слава Богу, без нещасних випадків, слава Богу, без якихось там проблем. Ми старалися мисливський сезон розпочати в першу чергу з підготовки наших мисливських господарств. У нас по Миколаївській області зараз налічується 40 мисливських господарств. Але із площі 2 мільйона 34 тисячі всього по Миколаївській області, у нас ще на сьогоднішній день вільних – це 900 тисяч гектар. Тобто 44% від цієї площі – це ще вільні мисливські угіддя, які той мисливський фонд, який можна буде надавати ще в майбутньому. Тому зараз на сесію обласної ради виноситься 3 господарства, це по Новому Бугу 2 господарства і по Баштанському житневому району, яке на території Баштанського житневого району. Це 3 господарства, яким зараз буде надаватися мисливські угіддя користування. А що це за господарство? Це, власне, районні лісомисливські господарства, чи це якісь приватники, які заходять на ці території і будуть користуватися цими мисливськими угіддями? Значить, 2 приватних господарства. Це одне маленьке господарство на площі 3381 гектар. Це приватне господарство «Фазан» на території Новобузької міської ради і на території Новобузького району, тому що у нас Новобузький район, який залишився без мисливських угідь, це один єдиний район, в якому немає мисливських угідь на сьогоднішній день. І 25 500 – це, значить, Новобузьке мисливсько-рибальське господарство на базі місцевих мисливців, осередків, які залишилися від УТМР, створено нове мисливсько-рибальське господарство. Це, можна сказати, громадська організація, і ми зараз їм будемо. А УТМР тут на Миколаївщині, воно залишилося хоч в якійсь частині користувачем мисливських угідь? Чи після тих, ну, скажімо так, таких з'ясувань, які відбувалися певний період назад, воно не залишає, його немає мисливських угідь у розпорядженні? Ну, в розпорядженні у них немає зараз мисливських угідь, тому що залишилося обласне УТМР, яке має повне право, і ми їм говорили, що ви маєте повне право в будь-якому районі взяти мисливські угіддя в користування. Ну, на сьогоднішній день УТМР ніякої активності не проявляє, от, тому воно, в принципі, організація ця є, вона не ліквідована, от, але на сьогоднішній день вона не має бажання, чи взагалі вона не хоче займатися цим питанням щодо прийняття мисливських угідь користування. Тому ми з їм запропонували, ми направляли листи для того, щоб вони активізували цю роботу. Ну, на жаль, робота з їхньої сторони не проводиться. Ну, оскільки ми говоримо про фактично, як проходить мисливський сезон, хто розпоряджається мисливськими угіддями, тут також важливе питання, чи відбувається відновлення дичини. Тому що, ну, зрозуміло, мисливці є на території Миколаївщини, їх багато, це таке дозвілля досить популярне. І, в принципі, не дешеве. Ми чуємо такі скарги, що люди можуть поїхати на полювання і нічого не вполювати. Тому тема відновлення дичини, напевно, актуальна для Миколаївщини. Звичайно. У нас на території
Миколаївській області знаходиться 20, ну, взагалі налічується 23 тисячі мисливців. Це ті мисливці, які у нас пройшли повністю реєстрацію, здали екзамени, певні екзамени, і мають право полювання на території, не тільки на території Миколаївської області, а на території всієї України. От. Якщо сказати щодо чисельності наших мисливських тварин, то у нас ріст пішов по всім видам. За останні 2 роки пішов ріст по всім видам. І по зайцю у нас пішов приріст. У нас хороший приріст зараз іде по фазану. Чому? Тому що ми останніми роками практично щорічно випускаємо до 4 тисяч голів фазанів в природу з послідуючим його там розмноженням і адаптацію в природі. Тобто цим процесом ми постійно займаємося, і у нас от всі, хто з сусідніх областей, навіть з Києва, приїжджають тільки на полювання на фазан. Це, ну, говорять, це королівське полювання, але тим не менше, це те полювання, де у нас одне із кращих на півдні України. Тому ми цим дуже серйозно займаємося, на цьому робимо великий акцент. От. По кабану, значить, у нас порядка 175 голів прирості порівняно з минулим роком. Це також хороший показник. І у нас є в прирості і козуля, і олень. От. Тому ми цим займаємося. Займаємося в першу чергу охороною мисливських угідь. Але я хочу сказати про те, що якщо у нас, наприклад, на минулому році на ось цей період було порушень по мисливському господарству десь порядка 150, то на сьогоднішній день у нас тільки 70 порушень. От 71 протокол, який ми склали по порушенню правил полювання. Тобто зменшилось порушення. Люди почали, мисливці, не тільки не порушувати, а навпаки, вони стали якомога більше виявляти порушників. У нас зараз немає проблем, як раніше. У нас всі зараз телефонують, навпаки, говорять, десь там приїхала машина, десь там почули якісь постріли. От, і стараються виявляти ось цих порушників і нам допомагати, за що ми дуже-дуже вдячні. На сьогоднішній день ми розробили положення про громадських інспекторів. Ті інспектори, які нам допомагають, ті люди, які дійсно переживають за те, щоб не було порушень на території мисливського фонду, і вони всіляко стараються також нам допомагати. Ми зараз їм видаємо посвідчення, згідно яких вони помагають. Це просто добровільно. Це не то, що там людина за свої кошти, на своїй машині їздить, охороняє от, і виявляє ще порушників. Тобто це дуже така хороша тенденція пішла в нас серед такого наших місцевих мисливців, за що їм дуже-дуже вдячні, тому що без них практично неможливо було би охороняти, особливо той мисливський державний фонд, який зараз не наданий в користування. Тому що цей мисливський державний фонд, він зараз знаходиться під охороною держави, тобто під охороною державних лісогосподарських підприємств. І нам ця допомога надзвичайно потрібна. Тому ми серйозно цим займаємося. Займаємося в першу чергу це створення вольєрів. Вольєрів для дикого кабана, вольєрів для козуль. Тобто фазанарій, само собою, у нас вже по Миколаївській області практично, можна сказати, в кожному районі є міні-фазанарії, де вирощують фазанів кількості там від 20 до 100 голів, і подальше ми випускаємо їх в природу. Якщо ми раніше тільки закупляли в Криму фазани, то зараз ми вирощуємо самі і випускаємо їх в природу. Тому це також наші керівники господарств навчилися займатися вирощуванням фазана. Тобто йде така непогана тенденція, і я думаю, що якщо ми цим будемо займатися подальші роки, то в принципі у нас буде
збільшення чисельності набагато по всім видам. Поки що ми констатуємо з цими фактами. Вони, можливо, і невеликі, але саме головне, що в нас немає зменшення чисельності, у нас пішов ріст. Ну, самі розумієте, що обліки вони різні можуть бути. Ми дуже серйозно відносимося до обліків, тому що їх можна проводити на різних ділянках, значить, по-різному їх рахувати, але ми зараз прийшли до об'єктивності. От кожен користувач мисливських угідь, він знає, що якщо у нього є звір, то в нього будуть прибутки. Якщо у нього немає звіру, от, або там мала чисельність, то краще він сам говорить, я не хочу, щоб полювалися в цьому році. Дайте мені ж можливість, хай я рік-два розпочну розвивати цю мисливське господарство, збільшила чисельність, і тоді я можу вести нормальне мисливське господарство. Тобто вони самі просять. Це також великий плюс, чого цього раніше не було. Раніше було тільки споживати, тільки щось, вибачте, стріляти. От. На сьогоднішній день цієї ситуації немає. І це мене радує. Хоча є також, я ще раз кажу, великі проблеми. Проблеми, ще раз кажу, незакріпленості мисливських угідь. От. Тому над цим ми серйозно на сьогоднішній день працюємо. Кінбурська коса. Власне, місцеве населення після тих реорганізацій, які там відбулися із заповідними об'єктами, в якийсь момент місцеве населення поставило питання про те, що от місцевим потрібно дозволити полювати. Ну, тому що вони кажуть, що вони до цього звикли. Є така можливість насправді? Буде ця можливість в якійсь перспективі? Що сьогодні відбувається? Ну, питання, яке, можна сказати, останніх 5 років ми займаємося цим питанням, щоб відкрити полювання на кімбурській косі. Звичайно, Кімбурська коса – це природозаповідний об'єкт. Зараз там створений національний парк на території Кімбурської коси, Білобережжя Святослава. І тим більше в національному парку категорично заборонене полювання. Є один єдиний вихід. Там та територія, яка залишилася за регіональним ландшафтним парком Кімбурська коса, це Васильівські плавні, їх можна, тому що в нас практично Кімбурська коса, ландшафтний парк, це територія 3,2 тисячі гектар, де залишилося цей природозаповідний об'єкт на цій території. Якщо вивезти, не вивезти, а перевезти його як в заказник, тобто, щоб був, звичайно, природозаповідний фонд, щоб не зменшився, перевезти в заказник. І в заказники вже дозволяється полювання. Звичайно, обмежене полювання з певними якимось, як то кажуть, заборонами, але тим не менше буде можливість хоча б вийти місцевим мисливцям там один, два, три рази і пополюватися. Це питання вже, я ще раз кажу, багато років воно йде, але, ну, на жаль, ми не можемо знайти спільної мови з природозаповідними об'єктами, не можемо знайти спільної мови з Міністерством екології, тому що дійсно від них багато залежить. От. Але я думаю, що зараз якраз проходить встановлення меж національного парку, а також йде ситуація по розробці проєкту організації території, де, можливо, буде господарська зона, де буде проведено зонування, і в цих зонах, можливо, якщо науковці приймуть рішення, там, можна сказати, буде відкрито полювання, як то кажуть. Регіональний ландшафтний парк, він те, що називається, знаходиться в підпорядкуванні Миколаївської обласної ради. Так. Миколаївська обласна рада може якось впливати на ці питання? Ну, Миколаївська обласна рада, звичайно, має право прийняти рішення. Має право прийняти рішення щодо переведення, наприклад, із регіонального ландшафтного парку, в залежності від того, що, можливо, там недоцільно його утримувати. Ну, різні, ми різні шляхи розглядували. Але перевести його в заказник, і на території заказника, можливо, буде полювання. Тобто це питання ще в стадії вирішення. Ми на комісію минулому році ми виносили, але в зв'язку з тим, що тільки був створений національний парк, то на сьогоднішній день це питання воно якраз відкрите, і я думаю, що ми
ближнім часом вернеться знову до вивчення. У нас планується виїзд робочої комісії на Кімбурську косу для того, щоб вивчити це питання до кінця, для того, щоб в першу чергу попрацювати з природоохоронними нашими закладами, організаціями, щоб якусь ту ситуацію, яка, наприклад, в минулому році, ми знаємо, по вовкам склалася, серйозно. Ситуація по вовкам – це окрема тема. От це дійсно, і ми це все чули, і центральні засоби масової інформації досить активно розповідали, кінець минулого року, початок цього року, про те, що там просто навала вовків. Потім стало в якийсь момент питання про те, що природоохоронні об'єкти, які знаходяться на косі, мають отримати ліцензію на відстріл певної кількості, дозвіл на відстріл певної кількості вовків. А яка зараз ситуація з цим всім? Ситуація на сьогоднішній день, все-таки Національний парк отримав 3 ліцензії на відстріл вовка на території Кімбурської коси, і зараз залишилося тільки одне – провести цей організаційний захід щодо відстрілу усіх 3 вовків на Кімбурській косі. А це процесуально? Це досить складно чи не складно? Оскільки ми знаємо, ми розуміємо, що там є мисливці, які, ми також розуміємо, готові долучитися до цього заходу, тому що так чи інакше це стосується безпеки їх особистої, їхніх родин, їхніх господарств, в кінці кінців. Наскільки це складно чи не складно? Процесуально вже все воно виконано, тому що є вже ліцензії. А організаційно це не складно, тому що місцеві мисливці, вони і раніше цим займалися, організацією проведення відстрілу вовків на Кімбурській косі. Тобто це чисто облавне полювання, яке буде організоване, контрольоване, тому що саме основна задача, щоб не відстріляти більше, відстріляти стільки, скільки дозволено. Тобто і дотриматися всіх вимог по охороні праці і самій організації проведення заходу. Добре. Напевно, підводячи підсумок розмові, про проблеми, які існують в роботі лісомисливського господарства влітку, ми поговорили. Попереду зима. Лісники відпочивають взимку, готуються до майбутнього літу, чи також є над чим працювати? Проблем в лісовому господарстві завжди вистачає. Зараз ми готуємося до осінньої посадки. Ми осінню повинні створити 190 гектар нових лісів за рахунок Фонду охорони навколишнього середовища з нашої обласної ради. Також, в першу чергу, ми будемо проводити рубки, тому що пожежно-небезпечний період, ми не проводили рубки, зараз будемо проводити рубки. Ті рубки, в першу чергу, чистку лісу від захаращення, підготовку наших насаджень до пожежно-небезпечного періоду 2014 року. Також зараз готуємося по заготівлі та реалізації новорічних сосен, тому що також у нас заплановано не менше 35 тисяч гектар заготовити новорічних сосен. Ситуація над охороною нашого мисливського і лісового фонду від браконьєрства. Чому? Тому що зараз якраз той період, коли наступають холода, і звичайно, почнуться самовільні рубки, і нам потрібно охороняти наші лісові насадження від самовільних рубок. Тобто проблем вистачає в лісовому господарстві, починаючи від підготовки ґрунту. Ми зараз готуємо ґрунт на створення лісових культур у 2014 році. Тобто у нас йде безперервний виробничий процес. Петро Миколайович Паламарюк, начальник управління лісового та мисливського господарства Миколаївської області, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, найкраще, успіхів вам. Спасибо.